Добра, добра. Чоловіка чоловіка мало живе. Я вам говорю так зараз, тому що деньги, все це лічби деньги, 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 деньги. О, а ти ж читала описання Бальзака? У нього там якраз в цінностях деньги, деньги, деньги. Отож. Так. Одні деньги почути, а чоловіка то вообще. Отож. Ні маленькі, ні грозні, ні старі, ні. Це все на окремі, так. Ні, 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 я її розумію, це замечаю. Але так. Це такі діла. Чому-то я лично вже так во всьому розвірив до того, що вже сил немає на все це діло. Тому що хочеш добра, тебе, ні тебе нет добра і нікому нет добра, тому що воно все так. Ото сам, що може зліпить до кучі, ото що є. Ото є Бог, ото є і сам. Є, звісно, Бог є. Але ось так мало нам говорили, що ми є Бог, а там ще є. Я лично слышал, я его не бачив, він мене не бачив. А як воно буде далі, то Бог його знає. Коли ото кажемо, що Бог його знає. Хотілося б, звісно, щоб Бог любив нас всіх хоча б поровну, а по одному черещу, а одному черещу нічого. І одні вбивають людей, а тут вроде не вбиваєш, і нічого плохого не робиш за свою життя. І отак проживаєш і до сліда. І це мало. Ви ж прекрасно знаєте, скільки вже цих пройшло земних на цьому земному шарі, скільки людей. Все превращається в що? Небитіє. Все, прожив чоловік, одмислив. Пошло все в удобрення, для земли, все. Ну, хоч якась польза все-таки. Ось така польза. А для душа, ну, то, що не знаю, не бачили, не знаю. Це просто земного отношення, що не знаю. І так, що це так. Ви знаєте, я великий час якби відрізок своєї житті теж. От хотів, да, отношення, якби, да, де, да, там. Ну переймалася, страшно переймалася цим. Ну як же ж так, ну я ж нічого злого, ну чого ж там, той-то так, чи той-то так, там щось там, якась от, ну, несостиковка, якась неурядиця, і от, ну що ж як раніше, та що ж це таке.